Візитівка України, а відтак кожного регіону є його культурна спадщина. З чим живе сьогодні та що чекає на галузь культури та мистецтв Вінницької області, говоримо сьогодні у програмі «Актуальне інтерв'ю». До нас завітав начальник управління культури та мистецтв Вінницької облдержадміністрації, народний артист України, співак та композитор Станіслав Городинський. Станіславе Станіславовичу, рада вітати. Доброго дня. Отож, невдовзі виповнюється 4 роки з того часу, як ви очолили культурний підрозділ Вінниччини. Яка була ваша мотивація, коли йшли на цю посаду? Мотивація була, по-перше, я виконував свій обов'язок як громадянин. Коли мені запропонували, я не міг відмовитись, тому що я все життя працював в культурі. І мені хотілося більше прикласти своїх зусиль, можливо, на теренах нашої області, для того, щоб зберегти все, що в нас є, а в нас дуже багато є. Напрацювання різних здобутків у культурі, ми гордимося тим, ми можливо, кращі в Європі, того, що в нас є. І хотілося це все зберегти для того, щоб можна було залишити нашим нащадкам. Слідуючи, я хотів просто презентувати нашу культуру за межами держави і показати, що наша Вінницька область багата, надзвичайно, нашими талантами. І намагався це, і намагаюся до цих пір це зробити. Тому вважаю, що робота, яка проводилась у нас цих 4 роки, вона є послідовною разом з нашою обласною державною адміністрацією, з головою, який надзвичайно прискіпливо і з великою увагою відноситься до культури і допомагає нам в реалізації різних наших проєктів. І у нас в області є чим гордитися. Що стало вашим першим внеском у розвиток сфери культури, власне? Коли я прийшов, до цього в мене було бачення про те, що в нас хотілося би, щоб на теренах нашої області у нас надзвичайно розвинута народна творчість. Хотілося мені мистецтва, побільше професійного мистецтва в нашій області. Можливо, не вдалося все, але управління культури я реформував. Перше при своєму приході і було управління культури і туризму. Ми його півроку реформували, і зараз воно є управління культури та мистецтв. Тому хотілося б, щоб на різних рівнях і в районах, і в селі люди розуміли не тільки народну пісню, а професійне мистецтво. Слухати побільше треба. За цей період я намагався так працював над цим. Ми створили симфонічний оркестр, якого не було ніколи в нас в Вінницькій області за 80 років існування нашої філармонії. Минулому році ми створили академічний камерний хор, присвячений, який є послідовником творчості нашого великого композитора Миколи Дмитровича Леонтовича. Багато чого ми за 4 роки ми зробили великий внесок у популяризацію творчості Миколи Дмитровича Леонтовича. Ми назвали ім'я Леонтовича нашу філармонію обласну. Ми встановили погруддя Леонтовича на території нашого Вінницького коледжу імені Леонтовича. Ми майже вже третій рік, як ми відреставрували музей Леонтовича в Марківці, там, де було вбито Миколи Дмитровича. І то є один із кращих музеїв нашій в Україні, як сільського, самі найсучасніший музей. Я всіх запрошую подивитися. Там є наша подивитися, там не тільки музей, там і могила упорядкована, там стели встановлені, де вигравовані назви його пісень, які він робив обробки. І це, можна сказати, на високому рівні. Звичайно, велика робота проводилась по популяризації наших місцевих авторів, виконавців. Ми багато проводимо конкурсів, фестивалів. Я думаю, що в процесі ми будемо про це розмовляти. Що сьогодні являє собою галузь культури та мистецтв Вінницької області? Я думаю, що така мобільна така структура, яка готова в будь-який момент презентувати нашу область на всіх рівнях, навіть світових. Тому я скажу, що в нас є чим гордитися, в нас є таланти, в нас є колективи і в районах, і в області. У нас 14 обласних установ, якими
яке управління культури безпосередньо здійснює координацію і фінансує обласна державна адміністрація, фінансування обласне, це наша філармонія. Це три бібліотеки, дитяча, юнацька і бібліотека Тимирязєва. В цьому році вже на останній сесії обласній, ми вже сесії обласної ради приєднали до нас вже четверта обласна бібліотека медична, яка була раніше, підпорядковувалася департаменту охорони здоров'я, зараз вона вже підпорядкована управлінню культури і мистецтв. У нас є центр народної творчості, який здійснює величезну роботу по вивченню та пропаганді народного мистецтва. У нас є два музеї, художній музей, і для нього є краєзнавчий музей, який має чотири філії. А чотири філії – це у нас от Марківка, про що я говорив, музей Левантовича. У нас є Грушевську в Сестринівці, Козятинського району. У нас є філіал в Четвертинівці, там, де була битва під Батогом. І в нас ще є музей ставки Гітлера, як ми називаємо, Вервольф. Чотири філіали. І там дійсно проводиться велика робота. І ми гордимося тим, що там багато відвідувачів, особливо в останнім часом музей Левантовича в Марківці. Минулому році було до 10 тисяч відвідувачів. Хоч і знаходиться за 140 кілометрів від Вінниці, але є бажаючі, відвідують діти там багато. В нас ще є два коледжі. В минулому році сесії обласної ради ми перейменували, ну, відповідно закону України про освіту, де немає слова училище, зараз немає училища, є коледжі. Да? Тому ми згідно сесії перейменували в коледжі. У нас ще є центр підготовки працівників культури, підвищення кваліфікації у нас на Кореї є. Факультет такий Київської академії керівних кадрів, там є факультет, і разом з тим проходять перепідготовку наші працівники культури, підвищення кваліфікації. Разом з тим, ми минулому році ліквідували, позаминулому ліквідували Вінниця кіно і створили як підприємство, і створили комунальну установу, яка називається Кіноподілля установа. Також у нас ще є. У нас ще є історико-культурний заповідник Буша в Ямпільському районі. Там також дуже, дуже велика відвідуваність. За останній період збільшилася, тому вкладаються там відповідні кошти для того, щоб можна було покращити умови для екскурсії для різних відвідувачів, щоб там було відповідні умови. Також у нас, що я, щоб я не забув. Ну, одним словом, 14 установ, 4 бібліотеки, вже навіть 15 установ, тому що до нас додавалася медична бібліотека. У нас є два театри, з яких я забув сказати, у нас є академічних два театри, академічний театр Садовського, музично-драматичний. І також у нас є академічний театр «Ляльок», який у нас є пріоритетним в цьому році, пріоритетним напрямком тому, що їм вже 80 років, і в них не було такого приміщення, де можна було б проводити дітям, показувати нормальну, створити для дітей нормальні умови для того, щоб вони відвідували театр. Цього року питання стоїть про те, що 1 вересня, на 1 вересня має бути відкриття цього театру на території нашої книжки зі сторони Вінниччини. Там приміщення є вже готове, зала, там реконструкція йде на 240 місць. І будуть створені всі умови для того, щоб діти мали можливість нормально провести свій час, коли вони прийдуть в театр. Разом з тим, там буде на території дитяча площадка. Є благодійники, які вкладають кошти для того, щоб можна було зробити ту площадку не за державні кошти, а разом з тим реконструкція йде за державні, за наш обласний бюджет кошти. А площадку роблять люди, яким не байдуже життя дітей. Ну, от так, таким у нас
на теперішній час є те, з чим ми можемо сказати, що в нас все, вони працюють на повну силу, і ми гордимося тим, що вони в нас є. Без перебільшень, Вінниччина багата на талановиту молодь, на дітей. Де сьогодні можуть розвиватися такі діти? Ну, я думаю, що от в цих закладах і можуть розвиватися. У нас є філармонії, дитяча студія, у нас діти, філармонія проводить різні концерти для дітей, виїжджають в райони, запрошують дітей з шкіл, вони проводять такі творчі зустрічі з різними колективами і показують їм дитячі вистави, і театр академічний, і садовського. Я думаю, що в місті Вінниці є багато таких установ, де можуть діти себе знайти. Є 4 музичних школи в Вінниці, є школа художня, де діти знаходять себе. І я думаю, що наші вінницькі школи, ну, можна сказати, що це одні з кращих шкіл в області, тому що в нас є 54 музичних школи, одна відкрилася школа відповідно створення об'єднаних територіальних громад. Вона там була у Бершицькому районі, і вона зараз, як би сказати, створилася вона на базі громади. Громада вже її фінансує, і я думаю, що в майбутньому це буде поширюватися на всі громади, тому що мова йде про те, що 20-й рік має бути роком завершення створення громад. І у нас ці школи, взагалі, вони всі практично сільські або районні, вони мають всі прийти до місцевого фінансування. Там діти себе реалізують. У нас є 2 коледжі, де талановиті вже, тобто Вінницький коледж, який готує, можна сказати, професійних музикантів. Це другий етап підготовки, тому що перший етап – це музичні школи, потім вони поступають в Вінницький коледж, а потім вони, хто має можливість, здібності, старається і працює багато, той поступає в консерваторію. І після того вони мають можливість брати участь в різних колективах професійних, як і України, так і за кордоном, де наші студенти багато виїжджають і презентують нашу Україну по всьому світу, я би так сказав. Тому я думаю, що є де дітям себе реалізувати. Так, і в нашій Вінниці, і в нашій області. Є клуби, є в кожному селі, є якийсь маленький центр, де там можуть збиратися ці діти. Ну, звичайно, в перспективі ми говоримо про те, що на базі Вінницького коледжу ми розмовляли з керівництвом області про те, що ми на базі нашого коледжу ми хочемо створити таку. У нас є там студія в Вінницькому коледжі, студія для дітей. Кстати, до речі, безкоштовна, як база практики для наших студентів, старшокурсників, які мають проходити практику. Тобто, ми в Вінницький коледж готує вчителів в музичних школах, вчителів там різних напрямків. Да? Але для того, щоб вони проходили практику, в нас в Вінницькому коледжі є така студія. От студія, але практично це діти вчаться тільки з Вінниці. Є така пропозиція самих талановитих дітей з області, де є музичні школи, там сільські, де немає такої можливості, де немає таких, ну, можна сказати так, викладачів таких, які би, тобто, якщо дитина талановита, вона має мати більше увагу для того, щоб її готувати. Ми хочемо забрати десь до 10 дітей. Ну, така перспектива є. Я не знаю, можливо, навіть цього року будемо бачити. І щоб вони навчалися тут. І десь 3-4 класу музичної школи. Ну, це десь після 10 років. 10-11. Отак. Ви згадали про міжнародний рівень. Детальніше про те, як саме діти сьогодні можуть презентувати себе на міжнародній арені. Ну, я би сказав, що наші діти беруть участь в різних міжнародних фестивалях. Я так собі тут відмітив, в міжнародних фестивалях, у конкурсах взяли участь 820 учнів. Цьогоріч. Минулого року, так. З них 435 стали лауреатами. Всеукраїнських 2780. Лауреатами стали 976. Регіональних 367, з них лауреатів 152, обласних 630, лауреатів 285. І, ну, і районних, звичайно, наші райони проводять, в кожному районі є
якийсь фестиваль для того, щоб діти могли себе десь реалізувати. Це дуже, дуже добре і дуже класно, щоб діти могли. Діти вони ростуть, і їм треба, їм не цікавить політика, що вони хочуть розвиватися, вони хочуть жити і показати свій талант, на що вони здатні в цьому житті. Ну, отак. Це вихованці переважно державних музичних установ, так? Мистецьких. Це вихованці переважно музичних шкіл. Разом з тим, у нас є ще Вінницький коледж. Ну, Тульчинський теж бере участь в конкурсах. Там в них є декілька конкурсів, такі, які, ну, вони, Тульчинський коледж практично готує працівників клубних закладів. Тобто менеджерів, мають готувати менеджерів. То в них інша трошечки специфіка, інші трошечки конкурси. Вінницький коледж, в них також більше 100 учнів, які взяли участь в різних конкурсах. З них біля 25, десь 25 гран-при завоювали на різних конкурсах і всеукраїнських, і міжнародних. Ну, вінницькі студенти виїжджають і за кордон, і в Італію, і в Америку, беруть участь в різних конкурсах. Так що є здібні такі, які показують, презентують нашу область на рівні світовому. Чи може галузь культури бути прибутковою? Цікаве питання. Я би так сказав, що обласне управління культури, обласна державна адміністрація фінансує отих 14-15 установ, які я перераховував трошечки вище. Всі райони, громади, вони фінансуються з своїх місцевих бюджетів. Так? В них хто на що виділяє, то вирішує районна рада чи рада громади, там депутати, керівництво району. Так, в нас ми вирішуємо на рівні нашої області. Я скажу так, що ми обласні установи фінансуються всі 100%, ну, практично всі установи. Ну, відповідно, є різниця між театрами. Театри фінансуються з державного бюджету на комунальні послуги, тобто на зарплату. На зарплату ми фінансуємо, а комунальні послуги вони заробляють на себе самі. І в тому числі і філармонія. А всі інші установи, які там бібліотеки, коледжі, музеї і так далі, вони фінансуються з державного нашого, з обласного бюджету. Я би так сказав, що в цьому році бюджет порівняно з минулим роком виріс майже на 11%. Тобто збільшилася трошки заробітна плата, збільшились видатки на комунальні послуги. Але нам вистачає для того, щоб можна було нормально установи функціонували. Разом з тим виділяються кошти на поточні ремонти, на ремонти капітальні. От наш ляльковий театр, який закладено було десь біля 25 мільйонів. І це достатня сума для того, щоб можна було би, ну так, я думаю, що дуже правильна позиція голови обласної державної адміністрації, щоб не розпилювати кошти на всіх потрошки, зробити один об'єкт, щоб він мав, щоб то є результат для того, щоб можна було далі йти. У нас є кожна установа. Кожна обласна установа потребує капіталовкладеннях, тому що багато років не робилися такі ремонти, як би хотілося. І я думаю, що в перспективі це має бути, тому що є план на майбутніх 5 років, у нас є програма розроблена. Тому цих 11%, які нам додали, відповідно того, які нам потреби були. Окремим та не менш болючим на сьогодні є питання культури на селі. Не секрет, що не в кожному селі навіть є осередок культури. Відповідно, молодь, діти не мають де розвиватися, жителі не мають де відпочивати. В чому, на вашу думку, проблема та як вирішити цю ситуацію? Ну, я думаю, що немає такого села, де немає осередка. Хіба що то село, яке не має відповідної кількості населення, яке має менше 200 людей населення. Тому що згідно постанови, там, де немає 200 людей, немає права утримуватись працівник. Всі інші села мають. Згідно закону України про культуру, тобто створюються громади на сьогоднішній день, їх вже 36, кажись, і кожна громада повинна зобов'язана, ну, для того, щоб на території має бути відповідні і освітні заклади, і охорони здоров'я, і культури. Так? Тому, як керівника громади, громада вибирає, дуже має бути активна громада. Люди, які живуть в тому чи іншому населеному пункті, вони повинні бути активними. Вони не повинні бути там, аби головне, там, щоб мені було їсти і пити. Ні, культура має бути. Від культури все залежить.
Тому керівники громади разом з депутатським корпусом повинні розробити план або концепцію створення структури, структурних якихось підрозділів на території громади. Там є 5-6 сіл, який має бути головний там заклад культури, взагалі чи в кожному селі має бути заклад культури. Але згідно закону про культуру, у нас там є пункт, який забороняє закривати заклади культури. Що ми вже всі чекаємо цього зміни до, тобто, до закону. Ми чекаємо всі цього, тому що їм треба дати можливість громадам створювати свої центри такі, де вони самі можуть визначатися, що їм можна. У них є всі бюджет, кошти і те, що у них бажання людей. Люди повинні дуже активно працювати. Вже влада зверху, з Вінниці, з Києва не має впливати на територію, яка там живе. Вони самі господарі. Ну, децентралізація для цього є, що люди повинні відчувати, що вони там господарі на тій території. Ну, а від того залежить завтрашній рівень відпочинку і задіяності молоді і дітей. Тому що це мають там батьки. Батьки повинні збиратися, ми хочемо у клубі, щоб було то-то-то. Це не ремонти треба робити за рахунок того, що там є. Тобто, відповідальність всіх, не начальника управління культури. Ми створили, згідно наказу, по управлінню культури наказ, створили робочу групу, і ми практично об'їздили всі громади, наша робоча група, і з наданням такої практичної допомоги по створенню таких, це, можна сказати, ну, структур, які повинні задовольняти населення. Взяли вони до уваги це чи не взяли, то вже інше питання. Вони голосують, у них є свої голови, є сесії, є депутати і є громада. От це вони мають вирішувати. Тобто, що думати, треба всім думати, не чекати, щоб зверху хтось напише бумагу. Всі повинні думати. Так народ привик, що нічого не треба думати. Хтось має зверху подумати. Дали можливість, думайте, відповідайте за свою територію. Тобто влада не втручається ніяким чином. Влада не має права втручатися. Тобто це депутати. Обласна рада, якщо приймає рішення, хто може вмішатися? Тільки суд. Да? Так само депутати міської ради, сільської ради, це все законно. Вони проголосували, і так має бути. Але вони повинні думати, вони повинні визначатися про все. Про освіту, про охорону здоров'я, про культуру, там, що там ще, якийсь садочок якийсь має бути по можливості, де він має бути, може не там, може десь в центрі, там, може звозити їх треба. Все, це повинно. Люди повинні погоджуватися, не казати, що в мене дав, я хочу, щоб в мене коло хати школа була, чи садочок дитячий, мені було хорошо колись. Да? А треба ж якось економічно до цього підходити. Повернемося до культури в цілому. Які питання, які завдання стоять перед галузю на 2019 рік? Завдання в нас грандіозні, я би так сказав. У нас вони кожен рік. По-перше, саме головне – це збереження максимально не закладів культури. Я не маю навіть заклади культури, ми їх це залежить. Ми хочемо зберегти ті напрацювання, які багато десятиліттями були напрацьовані нашими людьми, майстрами, творчими людьми, які до цього працювали. Але крім того, ми постійно удосконалюємо наші можливості, наше бачення. У нас дуже багато проводиться різних заходів, фестивалів і конкурсів. І, зокрема, я би сказав, що цього року має бути третій фестиваль «Опера Фестульчин», де з'їжджається багато людей. І це, знову ж таки, направлено на мистецький такий. Чому управління культури та мистецтва? Тому що от «Опера-фест», вона відноситься до цього. Ми проводимо дуже багато різних фестивалів фольклорних там і таких народного напрямку, да, а класичного у нас їх небагато, хоч разом з тим. «Опера-фест» цього року буде проходити в Тульчині, знову ж таки, в червні місяці. Терміни я не можу казати, тому що ще я не можу казати. Я думаю, що скоро ми про це самі все знаємо. Відбувся оргкомітет перший. Завтра ми з директором департаменту фінансів виїжджаємо на територію Тульчинського палац Потоцьких, і там будемо дивитися, які там потрібно ще зробити зміни для того, щоб створити більш кращі умови, для того, щоб глядачі, разом з тим глядачі і артисти, які приїжджають, було їм
приємно там працювати і дивитися. Разом з тим, форум молодої музики у нас буде цього року проводитись. Барви музики 21 століття, авангард, класика, джаз. В обласній нашій філармонії. Також міжнародний музичний фестиваль Чайковського і Надії Флоретини фон Мек. Також ми проводимо наші обласні конкурси і фестивалі. Зокрема, це День українського баяна і акордеона, обласний конкурс учнів мистецьких шкіл «Подільська весна» 2019 на базі Вінницького коледжу культури і мистецтв. Юний концертмейстер, 8-й регіональний конкурс юних виконавців класичних творів «Жмеринський камертон», обласний фестиваль хорового мистецтва імені Миколи Левонтовича. Разом з тим, ми вже третій рік, два роки ми проводили на базі Тульчинського коледжу культури, проводили обласний фестиваль «Калинові мости». Цього року ми вперше будемо проводити всеукраїнський фестиваль, де будуть брати участь, хочемо ми так, щоб брали участь, молодіжні етноколективи, етнографічні. Вони співати українську різну таку народні пісні, але щоб вони мали не просто там співати просто так, але щоб вони мали якийсь такий сучасний вигляд, щоб було цікаво молоді і разом з тим популяризація народної пісні. І разом з тим, щоб побільше молодь привчати їх до, тобто вони не забували про нашу українську народну пісню. Вже скільки років у нас в Вінниці проводиться міжнародний фестиваль «Барвінкове кружело», де є засновником ще Володимир Борисович Гройсман. Тобто є ініціатор Володимир Борисович Гройсман, а проводиться на базі нашого колективу «Барвінок», де є керівником Петро Дольфович Бойко. І, я думаю, цього року також будуть цікаві колективи зі всього, не тільки з нашої України, а зі всього світу. Ми проводимо, вже третій рік підряд ми проводимо на базі філіалу краєзнавчого музею «Битва під Батогом». Ми проводимо фестиваль. Також вже скільки років, більше 10 років проводиться кожен рік, ми виїжджаємо в Київ, проводимо мистецтво одного села, де презентує якесь краще село з якогось району про свої здобутки. Разом там і район допомагає. Я вже, можна сказати, три рази там був як начальник управління, і це доволі цікаво. Сходяться туди наші земляки відомі, молодь, яка проживає в Києві, які хочуть бачити здобутки нашої, не тільки нашої області. А також цього року ми презентуємо 11-й фестиваль «Подільська лялька» на базі нашого лялькового театру. Я думаю, що вже він буде в новому приміщенні. Це буде, тобто це засновник цього фестивалю, наш академічний театр «Ляльок». І багато-багато чого іншого йде, чого ми можна сьогодні говорити і згадувати, таких мілких районних поїздки за кордон, і це все у планах. Тож, на завершення, ви як начальник управління, як можете оцінити рівень культури та мистецтв сьогодні? Я би так сказав, що рівень культури, високий рівень культури наш, стабільний, впевнений, націлений на завтрашній день, на звершення всіх, вирішення всіх питань, які потрібно. Є у нас з ким працювати, є колективи, є кошти, які нам забезпечують фінансування. Я думаю, що все буде у нас добре. Гарбле, щоб був мир, взаєморозуміння. Культурі Вінниччини бажаємо процвітання. Глядачам дякуємо за увагу. Це була програма «Актуальне інтерв'ю». Гість нашої студії – начальник управління культури та мистецтв Вінницької облдержадміністрації, народний артист України, співак та композитор Станіслав Городинський.